Сьогодні, друзі, ми їдемо на Київщину, Миронівський район, село Польове, впад Миронівське. Грунти на цих землях чорноземи типові. Відповідно, це південь Київської області, який в минулому році частково посіви кукурудзи, частково постраждали від посухи. І, відповідно, через посушливі погодні умови є рекомендації до висіву гібридів з різними густотами та з зменшенням фао. І ми хочемо перевірити, як в південному регіоні Київщини покаже себе новинки сії Шикарій та сії Фрегат. Сергій Анатолійович, доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Як ваші справи? Працюємо, весь час в роботі. Настрій бойовий. Демо посіємо? Посіємо, зрозуміло, що посіємо. Аби тільки здоров'я було всіх, механізаторів у нас. Отже, колеги, ми продовжуємо посів. Погода нам допомагає, йде легенький дощ агронома, але ми не зупинимось і в будь-якому випадку досіємо все демо. Друзі, сьогодні 19 липня, і ми в черговий раз заїхали на демопосів, що знаходиться на Київщині, де знаходяться новинки від компанії Сингента «Сі Шикарій» та «Сі Фрегат», оцінити стан розвитку рослин в період цвітіння. Ще хочу сказати декілька слів стосовно погоди. 67 днів від моменту посіву. За цей період було багато різного. Прохолодний травень, інтенсивні зливи. Навіть зараз ми можемо бачити, що вчора пройшов дощ 30 міліметрів. Що нарешті є великим плюсом, після двотижневої спеки, вище 30 градусів в день, які не є бажаними в період цвітіння. І стан рослин чудовий, рослини здорові, немає ніяких вилягань, жодних пошкоджень шкідників, поодинокі випадки попелиць. На сьогодні фаза розвитку гібриду «Сі Шикарій» 63-я за міжнародною класифікацією BBCH, тобто початок квітування жіночого соцвіття. За порукою продуктивного запліднення це є одночасне цвітіння обох квіток, що чоловічої, що жіночої. І в подальшому продуктивне формування зернівки. Еректоїдний тип розміщення листя є великим плюсом для освітлення нижніх шарів листя і, відповідно, не перешкоджає запиленню. Цвітіння волоті починається із центральної гілочки. В період цвітіння тичинкові нитки видовжуються, пиляки відходять за межі квітки, пилякові мішечки лускають і пилок вилітає і розноситься вітром на жіноче соцвіття. Наразі, друзі, про «Сі Фрегат». Так само, як і «Сі Шикарій», ці два гібриди відносяться до бренду «Артезіан». Це не просто маркетингова назва, бо деякі особливості даного бренду помітні навіть і в період цвітіння. Це волоть з більшою кількістю гілочок і, відповідно, кількістю пиляків, що підвищує шанси до продуктивного запилення в період цвітіння. Після огляду новинок від компанії Сингента «Сі Фрегат» та «Сі Шикарій» можна зробити короткий висновок, що рослини знаходяться у відмінному стані. Все, що було потрібно від агронома та фермера, зроблено. Наразі сподіваємось тільки на сприятливі погодні умови, які є запорукою продуктивного запліднення. Колеги, в черговий раз ми на Миронівщині, село Польове, Прат Миронівське, на нашій демолокації, де ми презентуємо свої новинки «Сі Шикарій» та «Сі Фрегат». Ціль нашого приїзду – зафіксувати фазу розвитку, і у нас є розуміння, що є вже фізіологічна стиглість зерна, і зрозуміти вологість і період збирання, коли ми будемо планувати збір врожаю. Декілька слів стосовно погодних умов. Незважаючи на пізній посів 13 травня, на сьогодні 10 вересня, за період з 1 січня по сьогоднідення погода нас порадувала в порівнянні з минулим роком, і ми мали 450 мм опадів. Це зафіксовано на найближчій Миронівській метеостанції. Теж були і вітри, ви знаєте, що багато в кого лягала кукурудза. Тим не менш, на демолокації все нормально, кукурудза встояла. І хочу вам сьогодні презентувати, як виглядає «Сі Шикарій».
гібрид Сішикарій, 200 ФАО, 100% зуб, густота посіву на даній локації 70 тисяч. Ми бачимо, що за попереднім підрахунком 40 зернин і навіть більше в деяких початків, 16 рядів, досить симпатично виглядає насінина, тоненька кочеришка, бачите, паренхіма наскільки тоненька, тобто вологовіддача має бути на рівні. Ще хочу сказати, що початки мають такий червонуватий відтінок, забарвлення типове для генетики компанії Сингента, схожі на інші гібриди. Артезіан, тобто в даних погодних умовах гібрид виглядає просто чудово. Тож давайте поглянемо фазу розвитку насінини. Маємо чи ні ми фізіологічну стиглість насіння. Ось дивіться, абсцисовий прошарок. Потемніння, так звана чорна точка. Тобто це означає, що все, насінина, яка є, вже налита, більше жодних пластичних речовин і вологи від кочеришки вона не отримує. Бачимо досить гарно виповнений зуб, немає рихлості в початках. Ну, очікуємо на хороший врожай. Наступний гібрид – це Сі-фрегат, 250 ФАО, гібрид із бренду Artesian з поліпшеною стійкістю до несприятливих погодних умов в плані вологозабезпечення. Давайте подивимось фазу розвитку на сьогодні, на 10 вересня. Хочу зосередити вашу увагу, колеги, стосовно даного гібриду Сі-фрегат. Ви пам'ятаєте, що і в кінці червня, і в липні, та ж, якби першій декаді, були досить високі температури, які впливали подекуди на запилення. Але, як бачимо, Сі-фрегат майже все насіння доналите, окрім декількох на верхівці, це генетична особливість. Тобто запилення ідеальне. 43-44 зернини в ряду. 16-18 рядів, і це типовий початок. Виповнений, маса тисячі, потужна, тоненька кочеришка. По вологовіддачі бачимо, що це 100% зуб. Такі вид зернівки найкраще віддає вологу. І зараз перевіримо наявність фізіологічної стиглості. Ось бачимо потемніння у місці кріплення насінинки. Вчора, сьогодні, завтра, якби в першій декаді цей гібрид теж дозріває і чудово переніс погодні умови 21-го сезону. Отже, друзі, ми відслідкували з вами всі етапи вегетаційного періоду новинок кукурудзи від компанії Сингента Сі-Шикарій та Сі-Фрегат. І в нас залишився попереду останній етап, фінішна пряма – це обмолот врожаю. Звісно, бункер покаже потенціал і можливості генетики від компанії Сингента.